Відповідно до постанови Кабінету міністрів 879, ще один суб'єкт – це Укргазвидобувна компетенція, яка входить якраз контроль великогабаритних перевезень. На жаль, до наших компетенцій це не входить, ми не маємо ніяких повноважень, хоча для нас це проблема номер один, мабуть, це великогабаритні, великовантажні перевезення, які руйнують наші дороги. Наскільки нам відомо, в Міністерстві інфраструктури розробляється нова нормативна база. З серпня запрацюють електронні ДТН, які зараз вже запущені, і є пілотні проекти. І після цього буде заплановані і введені зміни щодо більш якісного контролю великого транспорту. Наступне питання цієї штуки. При об'єднанні територіальних громад виникло питання щодо ремонту та утримання доріг загального користування. В цьому році ми діємо відповідно до стратегії, дорожньої стратегії 2020, затвердженої Кабінетом міністрів, і всі кошти дорожнього фонду розподіляються відповідно до її